Ось ця тендітна дівчина і стала того вечора справжньою героїнею. Вона самотужки тримала крадія в магазині впродовж цілої години. Зізнається, побачила, що чоловік щось в неї поцупив. Зовсім випадково. Зловмисник діяв просто дуже миттєво. Тобто це відбулося за секунди часу. Я буквально на секунду повернулася в іншу сторону, бо в мене були люди в магазині. І коли повернулася на людину, яка зайшла, щоб дивитися, хто це зайшов і привітатися. Проте, коли обернулася, помітила, як чоловік витягнув її телефон і попрямував до виходу. Я стояла буквально за півтори метри від нього, і я зробила крок і просто зловила його за руку. Він повернув мені телефон, я телефон взяла в руки, і все одно я його далі не відпускаю. Тобто до мене починає доходити, що я щойно могла втратити свій телефон. І в цей момент починає наростати оце обурення, злість і, власне, бажання зупинити зловмисника, відповідно, віддати його в руки правоохоронцям, а ніяким чином не відпускати його. Також дівчина не знала, чи це єдине, що встиг вкрасти чоловік, тому одразу зателефонувала в поліцію та закрили зсередини двері, аби грабіжник не вирвався та не втік. Дуже важко було стримувати людину, яка вище від мене, важче від мене в два рази. І невідомо, як вона себе буде поводити. Насправді я була в стресовому стані. Єдине, що я просто в нього вцепилася мертвою хваткою і не давала йому піти. Опісля чоловік за допомогою різних хитрощів намагався уникнути покарання та придумував різноманітні історії. Тиснув, як то кажуть, на співчуття дівчини. А також інсценував напади серця та навіть плакав. Дівчина посадила його на стілець та чекала на копів. Він кожну секунду вигадував нову історію, в нього кожної секунди мінялась якась тактика. Тобто він то прокидався хворим, то плакав, що в нього діти хворі і мама хвора, маленькі діти, треба йому піти. То казав, що він віддасть мені гроші, що поліція не приїде, що вони максимум його штрафують, він мені від цього ніякої користі не буде. Більше години один на один із грабіжником Галина чекала на правоохоронців. Втім, на допомогу прийшли іноземці, які дізналися про цей інцидент. Вона герой. Вона притиснула грабіжника до підлоги і не давала йому змоги підвестись. А ще їй довелося чекати більше години на поліцію, а це було дуже небезпечно для неї. Згодом копи разом із швидкою таки приїхали на місце злочину. Медики оглянули чоловіка та підтвердили, що серцевий напад той імітував, а поліцейські встановили особу грабіжника невдахи. Правопорушнику 37 років, мешканець Львова. Зараз справою займається слідчий Галицького району. Дівчина зізнається, охорони в їхній крамниці немає, лише сигналізація. Та й подібних випадків тут ніколи не було. Тепер сподівається, грабіжник відповість за скоєне та більше красти не буде. Вікторія Хома, Віктор Семратович, «Правда наживо», телеканал НТА.